だからな、やがとは。Ну що, злякалася? Звісно, Саша, злякалася. Взагалі, так не можна робити. Я взагалі не очікувала такого. Чому не очікувала? Тому що... Чому? Вдруг мене серце чуть не стало. Ой-ой-ой. Всім привіт! Ви на каналі Oriflame Україна. І це новий страхітливий випуск Beauty Blender Show. Я вже помітила. Отже, Маріана. Б'юті-відерце або неприємності. Веселощі і б'юті-відерце. Отже, починаємо. Саша, що ми сьогодні будемо з тобою робити? Розказуй. Сьогодні ти, Маріана, будеш робити образ б'юті-Франкенштейна. В цих коробках три різні образи. Ти будеш збирати різні образи окремо. Очі, окремо ніс і окремо губи. Різні образи, різні частини образів. Тобі потрібно буде їх скласти у власному мейті. Нічого собі, я дуже люблю експериментувати, чесно кажучи, тому для мене буде це дуже цікаве завдання. Ну що ж, починаємо? Давай. Ну що ж, Саша, я беру першу коробку і зараз буду обирати в цьому, я так бачу, глазик ти там малював, знаєш, це буде очі. Цікаво, так, що очі, тобі випадає? Так, мені зараз треба обрати один папірець. Так, я обираю, відкриваю. О, клас, диви, які гарні стрілки мені попалися. Чи мені здається, тобі дуже гарно було б з такими стрілками. Ні, Маріана, це твій образ, мій образ, вже довершений. Ні, Олександр, тобі стрілки пішли. Так, стрілки. Давай рухатись далі. Що у другій коробці? Давай, виберемо, що в другій коробці. Так, в другій коробці в мене ніс. Так, відкриваю. Ой, так запаковано. Так, о, дивися, це з Харлі Квін, сердечко і трішечки, бачите, таке синеньке і червоненьке. Мені вже цікаво, як це те впишеш з тими очима. Мені здається, буде класно. Дуже такий Давай, цікавий образ. Подивимось. Так, йдемо далі. І далі, напевно, будуть губи, да? Я гадала. Так, дивлюся, ага. Я обрала ось цей папірець. І що мені тут попалося? О, дивися, які губи відьми. Це буде цікаво. Так, клас. Давай вже розпочинати, мені вже цікаво, що з цього всього вийде. Давай розпочинати, і також я хочу тобі сказати, що ти вільна у створенні свого образу, і ти можеш його складати так цікаво, як тобі заманеться, щоб зробити його найунікальнішим і найнеповторнішим. Тому що після того, як ми завершимо цей образ, ми йдемо на геловінську вечірку. Клас, супер, я люблю вечірки, тому розпочинаємо. Саша, я вже відібрала собі косметику і готова розпочинати. Начну я з очей. Ну, чесно кажучи, Маріана, я намагаюся скласти твій образ, і мені здається, що буде, ну, не дуже. Чого ти такий злий, злюка, бобер, а? Ні, я не злий, Маріана, але, ну, подивися сама. Мені здається, як можна... що ідеально, Саша. Фати як скрестити ці очі, ці ніс і ці губи? Як? Саша, зараз намалюю стрілки і побачиш. Якщо захочеш, Маріана, намалюй мені, пожалуйста, стрілки. Скажеш, угу. Маріана, я не малюю стрілки, да, це не я. Да. В зеркалі повинно бути відображення Саші. Я вампір, я не можу відражатися. Так, Саша, я вже починаю малювати стрілки, ти дивися і вчися, тому що в тебе щось з стрілками не дуже повезло тобі. Не дуже тебе гарно вийшло це все діло. Стрілки взагалі це моя фішка. Я дуже їх гарно малюю і можу їх намалювати будь-де і будь-кому. Друзі, ви помітили, як легко розговорити Маріану, і я роблю все, щоб в неї образ не вийшов. Да, Саша, у мене вже стрілки пішли в другу сторону. Буде щось мені малювати, я щось собі. Хочеш спробувати? Можеш трошки підмалювати. Давай, я можу намалювати сердечко. Саша, що це за сердечко? Це якась крапочка. Це таке жирне сердечко якесь, так? Так, Саша, я вже останні штрихи у мене, і я готова. Як тобі мої стрілки? Ну, не знаю, Маріана. Не схоже. Я художник, я так віжу. Ну, окей, да. Твоє сердечко, звісно, портить мені всю картину, це твоє недорозуміння. Це не перевершений штрих. Саша, це каракулі, а не неперевершений штрих. Так, наступне, давай будемо брати вже очі. Так, сердечко ти мені намалював. Знаєш, що я зроблю? Я, мабуть, по слезовій пройдуся
синеньким і червоненьким. Ага, тут синеньке під цим оком. Я думаю, буде класний такий градієнт, буде дуже гарно виглядати. Друзі, а які ваші образи на Геловін? Напишіть в коментарях, нам цікаво, ми почитаємо. Саша, дивись, я прицілку завершила. Як? Класно, скажи. Ну, да. Дуже хочеш, прикольно. Може тобі щось дуже синенького додамо? Я так синій. Я вампір. Да? Нічого собі. Так, дивись, а під друге око я добавлю червоний олівець. Розкажи мені, які образи в тебе були колись на Геловін? У мене на Геловін ніколи не було образів, можеш уявити. Це майже перший рік. Майже, чому я кажу майже? Це перший рік, коли в мене є образ. Класно. Так, дивися, як тобі? Схоже вже на Харлі Квін? Класно? Ну, якщо дивитися на цю частину, то схоже. Да. І мені здається, що сердечко просто шикарне. Один ні, в один, це до просто речі, недорозуміння. Оце твоє сердечко, я щось трошечки перемалюю. Тому що ти взагалі не постарався. Курси мальованих сердечок, 5 років, диплом, визнання світових академіків. І ти кажеш, що воно не схоже на сердечко? Саша, сьогодні не 1 квітня, що ти людей розігруєш своїми байками, ти розумієш? Своїми казками. Ой, я думаю, мені що... здається, я зробила ще гірше. От бачиш, не варто було псувати шедевр. Шедевр мейкапного іскусства. Виглядає як пляма. Родіме пітно на лиці. Так, ну дивися, мені залишилися губи і, в принципі, мій образ... Чорна пляма на сні. Так, Саша, дивися. Хочу тобі розказати дуже класний секрет. Можливо, нашим глядачам також це буде цікаво. У мене немає чорної помади для того, щоб зробити ось такий ось класний градієнт. І ми візьмемо чорний олівець або підводку і візьмемо червону помаду. І зробимо ось таке ось омбре. Класна буде ідея? Класна ідея. Ось так ось. Дивися і вчися. Що? Що стало? От, здається, з однієї сторони, що лишився тільки один компонент, а з іншої, ну не знаю, не знаю. Чи вдасться тобі образ, чи оцінять наші глядачі, скільки вподобає, як вони тобі поставлять. Ти не хвилюєшся? Ні, не хвилююся. Тому що я в собі впевнена, в своєму макіяжі також. Окей. Ох, Маріана. Шкода, що я не поставив обмежень по часу, тому що ти так довго робиш цей макіяж. Може, навпаки, я швидко його роблю і за того ти так кажеш. Ти хотів би, щоб я поставила рекорд? Як найшвидше малюю макіяж, а? Ти це може хотів сказати? Просто я в образі вампіра, а вампіри живуть вічно. І так само вічно ти робиш цей мейкап. Тебе, до речі, помада на зубах. Маріана, а як правильно називається цей колір? В'ялені томати? Які ще в'ялені томати? А як? Спіла вишенька. Отже, Маріана майже закінчила свій образ в'ялених томатів. Дуже цікаве її порівняння. Дивися, в тебе темно-червоний, червоні очі, червоні губи, темно все. Так, я ще намалюю оці такі усики маленькі такі. Думаю, що буде класно. Покажи мені, ну ще раз. Сердечко давай, роби мені підсказки. Дивись, можна так навіть скласти твій образ і порівняти. А на що тобі вусики? Це не вусики, це такий образ. Вообще, це ще тобі намалюю. Давай тобі теж намалюємо. Буде класно. Оп. Ти вже як оцей, знаєш, як його, цей клоун. Страшний такий. Давай. Класно. Мені здається, ти став нормальний. Я тобі теж, бачиш, трошки підпортила твій образ. Ти мені не малював? Шикарний образ. Мій образ нічим не зіпсуєш. Більше нічого не виправиш. Друзі, оцініть макіяж Маріани, переможниці Oriflame Beauty Award 2020. Маріана, я сподіваюся, що тобі твій макіяж дуже подобається. А тобі мій макіяж подобається? Шикарний. Я вважаю, що це найкращий макіяж, який тільки може бути на Геловін. Страшний макіяж. Страшний геловінський макіяж. Друзі, підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте вподобайки цьому відео, а також пишіть коменти, чий макіяж вам подобається більше, мій чи Маріани. Побачимось, па-па!